президент хоче зменшити фінансування силового блоку з 5% до 3%. Це означає, що ми знижуємо самий головний пріоритет нашої країни – забезпечення наших збройних сил, силового блоку, які за два роки ми в неймовірно складних умовах забезпечували 5-відсотковим грошовим забезпеченням від нашого ВВП. Саме це дозволило нам на сьогодні мати такі збройні сили, які тримають оборону, мати таку національну гвардію, таку національну поліцію, таку службу безпеки і інші силові підрозділи, які унеможливлюють майже на 100% проведення терористичних актів. Позиція Народного фронту є послідовною і правильною. Вона направлена на те, наша позиція, щоб забезпечити нашу країну всіма можливими засобами для того, щоб утримати агресію Російської Федерації. І яскравим прикладом правоти нашої позиції є якраз промова президента, в якій він окремо зробив наголошення на тому, що закон про спецконфіскацію треба приймати. Тобто це підтверджує, що Народний фронт і Арсеній Яценюк проводив правильну політику, і саме завдяки нашій правильній політиці ми тримаємо ситуацію під контролем. Я щиро сподіваюся, що всі народні депутати дотримуються державницької позиції і дослухаються поради президента вже на цьому виступі і знайдуть можливість донести свої правки таким чином, щоб задовольнити свої внутрішні переконання щодо цього законопроекту і врешті-решт внести його в зал в тому вигляді, який буде достатнім для їхнього голосування і повернення вкрадених коштів оточенням Януковича до державного бюджету. Половина цих коштів – це безумовна позиція, яку не можна обговорювати, піде на силовий блок, а іншу ми можемо використати в якості одноразової грошової виплати соціально незахищеним верствам населення. Це значно зменшить навантаження на сімейні бюджети наших родин, які потребують уваги нашої держави.